Пані Галина – одна із кандидаток у поліцмени. Професію поліцейського вона не вважає суто чоловічою. Я вважаю, що теж є жінки достатньо фізично підготовлені. Є жінки з розумовими здібностями, не гіршими, ніж чоловіки. І я вважаю, що вони можуть працювати у поліції. У нас є жінки з вищою освітою, у нас є жінки, які гарно керують транспортом. Хочу працювати в поліції, хочу також змінити щось на краще. Прагнення змін стало поштовхом і для Олега. Чоловік наразі працює в патрульній службі та хоче змінити роботу в міліції на роботу в поліції. На даний час я працюю. От в патрульній службі, саме в патрульній службі. Хочу вступити в нову поліцію. Я сподіваюся, що буде краще і буде краще. Насамперед для громадян. Бачить себе полісменом і приватний підприємець Олександр. Хотів би вкласти свій внесок. Вважаю, що я би був непоганим поліцейським. Хочеться змінити щось найкраще, через то вирішив ніби як свій внесок вкласти. Заяви можна подавати і в електронному варіанті. На сьогоднішній день подано вже понад 3 тисячі заяв. Це як і в інтернеті, так і до нас приходять. Більше вже в інтернеті заповняють анкети. Вимоги до кандидатів у поліцейські такі. 21-35 років має людина мати, вільне володіння українською мовою, фізична підготовка на хорошому рівні і бажано водійські права, щоб мало. За словами Олексія, жваво відгукнулась на набір до патрульної служби саме молодь. 25% від усіх, хто заповнив анкети – жінки. Молодь приходить, яка ще десь неофіційно працює, в основному так, що хоче вже офіційно трудоустроїтися і на нормальні умови праці, бути захищеною соціальною. Всім даємо заповнювати анкети, даємо шанс всім, так що запрошуємо всіх бажаючих. Нагадаю, набір до патрульної служби Хмельницького триватиме до 21 серпня. Анкети приймають у драмтеатрі імені Старицького, що на Соборній 60, з 9 до 18 години, щоденно, крім вихідних. При собі потрібно мати паспорт громадянина України та ідентифікаційний код, бажано посвідчення водія. Можна також заповнити анкету в режимі онлайн на офіційному сайті Міністерства внутрішніх справ України.